Дерев'яні птахи літають я галереєю та кличуть «Полетіли». Добігає кінця проєкт Катерини та Валерія Кузніцових. Ще можна побачити інсталяцію про свободу та політ, про життя на рідній землі та еміграцію. Для демонстрації трагізму тем автори заповнюють весь простір арт-центру. Птахи ширяють під стелею в залі, романтизують цим дійством поняття свободи. Експозиція виходить за межі простору, на терасу арт-центру «Просто неба», демонструючи протилежну сторону свободи. Там, за склом, для багатьох птахів політ перетворюється на падіння. Крилаті виконані із кори, різною за віком та фактурою, що робить кожного індивідуальним, як і ми, відзначає автор Валерій Кузніцов. За його задумом, глядач буквально вписаний у проєкт, а музика Джеда Курзеля має налаштувати відвідувачів на потрібний настрій. Через цей матеріал ми хотіли показати, що ми всі різні, самодостаточны, уникальны в своем роде. И мы находимся в этом пространстве, казалось бы, закрытым со всех сторон. Но мы летаем, и нам свободно. И нам... То есть мы... я говорю о том, что рожденные здесь, мы способны летать. Что там происходит за пределами этого мира, да? Который вокруг нас? Мы создаем себе какие-то мифы. Когда мы случается с реальностью, когда мы сталкиваемся там, за пределами стекла, вот, то там нас могут поджидать всякие неожиданности, и весьма-весьма это превращается в драмы, в трагедии.